Друзі мої, хочу вам ще раз показати сорт Кора Луїза, і то гібрид. Ось такі квіти, гляньте. Ось це вже вони цвітуть. Я навіть не знаю скільки. Ну, 3-4 дні. Я, ви знаєте, мене питають, я, чесно говоря, не засікала. У них просто не всі одночасно відкриваються бутони. От, одні відкриваються, одні осипалися, другі відкриваються. І ще ось, бачите, бутончики. І ще ось бутончики. А ось дивіться, як гарно вона починає, ось тільки-тільки відкривається. Гляньте, вона така гарна дівчинка. І то гібрид Кора Луїза. Тільки-тільки молодесенька квіточка. Бачите, яка гарна. А ось ще бутони, дивіться. Бачите? Ну, така цяця. Друзі, я вам запропонувала цей сорт. Багато питань задаєте. Вибачте, я не встигаю всім відповісти. Діло в тому, що справи в тому, що я ще працюю. І ви знаєте, працюю і живу не в частному секторі, а тут у мене дача, і до дачі треба добиратися. І транспорту такого особливо в мене немає, я їздю на велосипеді. Будь ласка, не обіжайтеся на мене, якщо я комусь невчасно відповіла. Дівчата, я і хлопці, я зразу всім кажу, хто бажає при таку мати квітку купити, я ділю півонії кінець вересня, жовтень. Майте на увазі, я живу на півдні, в нас дуже довго жара така, якщо викопувати півонію, вона дуже швидко коріння втрачає влагу. Розумієте? І тоді воно таке стає, ну, непривабливе, і людина не хоче тоді таке коріння собі. Ось, мої дорогенькі, зрозуміли, кому потрібно, замовляйте у Viber, дівчата, не пишіть мені, будь ласка, під кожним відео. Я не можу потім всі ці відео передивлятися знову і переписувати. Я вас дуже прошу. Пишіть мені у Viber, я у кожному відео розказую, що пишіть, будь ласка, у Viber. І тоді, якщо я цей кущ викопаю, поділю, кого влаштує поділка, люба, яка тут у мене вийде, 2-3, скільки, я не можу так сказати, скільки буде. Ви тоді мені пишете, Олена, я беру ту і ту, і ту поділку. Кого зацікавить, я можу виставити, як я ділила в прошлому році, як я показувала кожному поділки. Ну, ось, дорогенькі мої, це та інфа, яку я хотіла донести до вас. Давайте не будемо обіжатися друг на друга. Я не можу вам просто, ну, фізично не можу всім відповісти. Я хочу поїхати і на дачу, у мене ще й помідорки, у мене ще й огурчики порихлить. Ну, зрозумійте мене, будь ласка. Якби я вже була на пенсії, мабуть, би у мене було більше трошки часу. А може й ні. Нікого не хочу обідати. Друзі мої, в описі до каналу є мій номер Вайбера. Часто я пишу його у коментарях під кожним коментом. Пишіть, будь ласочка, в Вайбер. Щиро вам вдячна. Ваша Олена. Всім доброго дня! Сьогодні у нас 18 вересня. Я, як обіцяла, я викопала ще два кущі півоній. Це жовтий махровий, зветься Бардзела. Я хотіла вам показати. Він квітував. Я вам виставлю, прикріплю фотографію. Усі, кожна гілочка з цвітоносами. Коріння молоде, гарне, дивіться. Ось, будь ласка. Це Іто гібрид Бардзела. Є другий кущ. Це прийшов пересортом, але дуже гарний. Рожевого кольору. Тут всього-навсього дві ділюночки. Він теж весь квітував. Дивіться, це коробочки, які були квіточки. Теж молоді коріння, гарні. Гляньте. Дорогі мої глядачі, кого це цікавить? Іто гібриди
будь ласка, звертайтеся. Пишіть мені у Viber, номер телефону є в описі до мого каналу. І, якщо що, пожалуйста, жовтий, махровий, зветься бардзела. Гарнючі коріння, дивіться, вам всім сподобається. І рожевий, без назви, але дуже гарний. І то гібрид, будь ласка. Кого зацікавило, пишіть мені на Viber. 18 вересня. Все. Бажаю вам здоровечка, чекаю вас, заходьте.